Сьогодні розпочинаємо цикл уроків, який буде називатися «Чому гітара – це барабан?». Ми вже в пісні «Адонай» розглядали варіант гри на гітарі, коли фактично шукаємо звук без бочки і хита, наприклад. Удар сюди. Але сьогодні урок присвячений саме щипку. Отже, зараз покажу, як такий риф ритмічний можна заграти. Отже, повільно. Отже, тут є кілька моментів. Перший – це удари великим пальцем. Якщо помітите, вони такі приглушені, це спеціально. Рука знаходиться тут. Різниця є. Ось другий момент. Отже, далі. Фактично такі тихі ноти є. Ось повільно знову показую. Тренувати я вам взагалі рекомендую без акордів, просто приглушивши струни таким чином. І маленький секрет. Ось цей удар, він фактично є на сильну другу долю. І наша фізика організму спрямована таким чином, що якщо ми хочемо сильніше зробити цю долю, то відповідно ми швидше граємо. Якщо ми граємо швидше, то ця доля зміщається в темпі, і вона виявляється швидше, ніж мало би бути в це 2 або в 4. Для того, щоб цього не було, маленький такий секрет, потрібно просто руку трошки вище підняти, щоб траєкторія її була довшою. І перед такими ударами сильними. Всім дякую. Надіюсь, що ці відео допоможуть вам розвинути ваші технічні навики на гітарі, це використати у вашій грі. І якщо вам подобається, то тисніть лайк і теж підписуйтесь на канал.